Ой, привет, я смотрю, какой-то другой номер. Как у вас дела? Нормально? Ну, я уже сказал, уже праздника не будет ни хера, блядь. Время не празднует. Хороним каждый день. Лагерцев, хуярцев, заебись уже, храните. Ну, уже добровольцы, мобилизованные приходят к нам, в отпуск приходят, ну, пачками уже идут. Короче, блядь, приходит пиздец, много раненых, блядь, много госпиталей, блядь, пиздец какой-то, блядь. Ну, смотри, кто как приходит. Один приходит, говорит, заебись, говорит, блядь. Кормит хорошо, в бане ходим, блядь, пиздец. Другие приходят, говорит, пиздец. Хуйло, хуйло, оружия нет, ничего нет, блядь. Воевать нечем, блядь. Жопа, блядь. Тут наслушался такой хуйни, блядь. Ну, что там, вас хоть обстреливают, не? Долетают до вас, не? Ну, но они хоть не знают, где ваш штаб, не, нормально. Далеко, глубоко, не? Глубоко штаб. Ну, я знаю, а штаб в глубине где-то под землей. Ну, говорят, все добровольцы приходят, мобилизованные приходят, говорят, сейчас начнется скоро. А что начнется, еще неизвестно, что начнется, блин. Ну, да. Ну, все ждут, короче. У нас снаряда не хватает, того не хватает. Стрелять нечем. Начальник Вагнера говорит, что снарядов нет, ни хера, блин. Биться нечем, блин. А почнемо виконувати польоти з дня на день. Перша група, скажімо так. Взято до уваги те, що всі ми з досвідом керування винищувачами швидкісними, тому, звичайно, вона порівняно з програмною підготовки інших пілотів, вона, звичайно, скорочена і спрощена, але взагалі перший, звичайно, блок – це навчальний, скажімо так, це опанувати, навчитись ним керувати, виконувати якісну зліт посадку і елементарні маневри. І не тільки елементарні маневри. Я, чесно кажучи, не готовий говорити за програму підготовки інших льотчиків, я їх бачив, але насправді часових таких показників не готовий зараз вам відповісти, чи ці дані відповідають, чи ні, ну схоже на правду. Скажу одразу, що програма, по якій готуємось ми, вона була спеціально зроблена для нас, з урахуванням того, що нам потрібно якомога швидше ввести ці винищувачі в стрій. І без урахуванням того, що в нас, крім того, що в нас є взагалі досвід польотів на винищувачах, ну так в нас ще всіх бойовий досвід. Це немало важливо. Тому так, звичайно, навчання розділено на блоки, як ви сказали, перша фаза це навчання з льотової посадці, загальне вивчення загальних рис літака. Такий ввід його на критичні режими, щоб дізнатися, як він себе поводить, як з цих критичних режимів, якщо потрібно буде вийти, як з них виходити. А далі знову така невеличка пауза в навчанні. Сідаємо знову за парти, опановуємо застосування повітря-повітря, потім польоти і потім знову маленька академічна фаза і опановуємо роботу по наземних цілях. Всі ті льотчики, які виконують навчання безпосередньо на літаках F-16, вони всі досягли певного доволі високого рівня зенітської мови. Це було протестовано, перевірено нашими партнерами. І вимоги досить високі, і я не думаю, що саме мовний фактор буде проблемним питанням. Поживемо, побачимо, але мені здається, що всі хлопці, які пройшли відповідне навчання і перевірені, вони з мовної точки зору проблем у них не повинно бути. Так, я розумію, про що він говорив. Він має, напевно, на увазі підготовку повноцінної ескадрилі з нуля за стандартами НАТО. Звичайно, це займає багато років. Тим більше для країн, які перше опановують літаки F-16, якщо ми подивимося на сусідні країни, на Польщу, Румунію, Словаччину і багато інших, то, звичайно, у них цей процес зайняв багато років. Нам, в наших умовах, яких ми зараз, по-перше, ми злітаємося, ми всі одне одно добре знаємо. По-друге, нам абсолютно нічого не заважає на перших порах застосовувати авіацію таким чином, як ми її досовували до цього на старих винищувачах. Звичайно, з урахуванням нових можливостей, які надає літак F-16. Тому так, він правий, що, напевно, в мирний час це йдуть довгі роки для побудови інфраструктури, для побудови відповідного рівня тактичних навичок, але в наших умовах ми
до нас, якби, нам дали такий трошки, в нас буде такий трошки карт-бланш в загальному. Особливо по перших порах ми будемо застосовувати тактики, які ми застосовували до цього. Тим більше вони працюють правильно. Так, я вважаю, що нам абсолютно нічого не завадить при звичайно наявності інфраструктури, при тому, що все пройде гладко з усім іншим, з передачею техніки, з нашим навчанням. Нічого абсолютно не завадить приїхати в Україну одразу виконувати бойові завдання. Принаймні таким чином, як ми їх виконували всі до того. Так, звичайно, всі наші інструктори дуже досвідчені льотчики-винищувачі. Вони знають досконало літак, вони знають досконало західну тактику. Проте програма розроблена таким чином, і ми самі її брали участь в цій розробці. Я особисто командування повітряних сил. Таким чином, щоб воно максимально відповідало тим мовам, в яких ми воюємо. Я поки що не бачу ніякого з боку наших союзників, з боку експлуатантів В-16 попередніх, бажання втручатись і намагатись навчити нас чогось того, припустимо, як вони робили. Тому я більш ніж впевнений в тому, що ми особливо по початках будемо просто застосовувати таку стару тактику. Звичайно, повторюсь, з урахуванням тих нових можливостей, які F-16 зможе нам надати. Документи, якби договори по передачі, вони розробляються. І, звичайно, літаки F-16 голими нам не передадуться. Що стосується, як ви кажете, тактики, то, звичайно, ми будемо, напевно, працювати все-таки трошечки інше, як знову ж таки говорив, з урахуванням нових можливостей літака. Але в загальному процес передачі, звичайно, відбувається, і ми отримуємо разом з цим і озброєння, і все необхідне обладнання. Звичайно, підготовка таких людей потроху ведеться, але для більшості задач наші офіцери бойового управління, тим більше досвідчені ті, які мають великий досвід роботи по реальних цілях і мають великий досвід роботи з управління літаками. Я вважаю, що попервах вони повинні справитися. Звичайно, їм потрібно пройти буде якусь підготовку, знати особливості літака і так далі, тому подібне. Що стосується передових авіанавідників, я думаю, що напевно відповідь моя буде такою ж самою, як і тут. Загальні принципи вони залишаються все одно однакові. Так, є нюанси, але і повторюся, наскільки мені відомо, люди проходять підготовку, і деякі люди вже пройшли підготовку. Але в загальному наші наявні фахівці, тим більше ті, які мають досить великий досвід, я більш ніж впевнений в тому, що вони справляться із літаком 16. Я, напевно, не готовий відповісти зараз на це питання. Невідомо мені поки що, яка буде тактична обстановка станом на той момент, коли F-16 прибудуть в Україну. Це по-перше. А по-друге, незалежно від того, що ми визначимо собі, або що нам командування визначить як першочергове завдання, ми будемо готові виконувати як роботу по повітряних цілях, так і по наземних. Я вам скажу, напевно, на нього так, з своєї точки зору, чим більше, тим краще, звичайно. І якщо вірити відкритим даним по кількості, які нам партнери країни мають передати, то це досить нормальне потужне число. Всі ці літаки в хорошому технічному стані. Тому, скажімо так, візьмемо все, що дадуть. Обов'язково не пропаде.